Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народний депутат України Олексій Гончаренко, схоже, вирішив добряче пропіаритись на дуже тривожній для українців темі. Як відомо, що у Білгородській області зазнав аварії військово-транспортний літак Іл-76. У Міноборони РФ заявили, що на борту літака нібито перебували 65 полонених ЗСУ, які перевозилися до Білгородської області для обміну. 6 членів екіпажу і 3 супроводжуючих. І хоч поки українські ЗМІ повідомили, що Іл-76 перевозив ракети до комплексів С-300, Гончаренко розвів паніку та розповідає, що вже давно все знає і все дуже погано. Мало того, він ще й вирішив такий момент пропіарити власний приватний телеграм-канал. ГУР підтверджує те, що я писав приватному. Поки так. Все, практично пройшла година після того, як я це написав. Реакції до цих пір немає. Уявіть, що зараз з родичами, а ми мовчимо, написав Гончаренко. Цікаво, де він взагалі взяв підтвердження ГУР, якщо його ще не було? Гратись на емоціях людей – це максимально дурний і принизливий вид піару. Чи, може, йому подобається підспівувати ворогу? Таких повідомлень Гончаренка не витримав навіть український активіст та військовий Євген Карась, та добряче вирішив поставити Гончаренка на місце. Це точка неповернення в політичному піарі. У мене на тому борту, який би там дійсно були полонені, міг би мій родич загинути. І я збираю докупи дані, що це дезінформація, а депутат Гончаренко на цьому підписників набиває. Не знаю, хто там як, а я за це спитаю обов'язково, заявив Карась. І дійсно, хіба Гончаренко сам не розуміє, що він творить? Що це за вигода на переживаннях українців? Це неймовірний абсурд. Як йому взагалі таке прийшло в голову? Що не дивно, Гончаренко одразу вирішив виправдовуватись перед військовими і що все начебто не так, як здається на перший погляд. Я написав там інформацію про полонених. Чому я пишу в приватному? Бо є речі, які не можна писати в загальному каналі. І там написано, що мав бути обмін. Мені це підтвердило одне з джерел, тому публічно я не міг це постити. Якусь інформацію, яку я не перевірив до кінця, я там публікую. Емоції, розумію, виправдовується Гончаренко. Смішно читати про те, що він говорить, що перевіряє інформацію, але в головний канал пише про те, що все дуже-дуже погано. Звідки він бере та для чого мучить людей? Хіба так має поводитись відповідальний політик? Розганяти паніку і висовувати свої теорії – це просто максимальне дно і ніяк інакше. Що цікаво, навіть українці висловили максимальне незадоволення Гончаренку та його піару приватного каналу. Пане Гончаренко, у нас у багатьох чоловіків полоні, то, може, не треба на такій темі гратись в приватному каналі? Щоб зайти до вас на канал, платити треба? Мені здається, в такий час, як зараз, це недоречно. Олексій, не треба вірити ворогу, невже цього ще не вивчили? Гарна наживка для приватного, але на такій темі не дуже красиво. Невже так не вистачає? Олексій, ви зовсім знахабніли цим своїм приватним каналом. Люди переживають, а ви на їх емоціях наживаєтесь. Кого ж мені це нагадує? Є речі, які можна публікувати в приватному каналі за гроші. Так, Олексію? Пишуть розгнівані українці. Льоша, як тобі взагалі не соромно наживатись на такій темі? Можна було подумати, що глибше вже нема куди, але це була помилка. Це навіть чорним піаром назвати важко, просто гидко дивитись. Може, йому хтось нарешті скаже, що те, що він говорить і робить, взагалі закопує його іще глибше. Просто ганебний вчинок і піар. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.